Кожного з нас є така косметика, яка пішла з макіяжної рутини. І не тому, що стався якийсь скандал чи розчарування, а просто банально до неї перестала тягнутися рука. Сьогодні я хочу зробити макіяж такою косметикою та подивитися, чи дійсно вона заслуговує того, щоб про неї забули. Деякі з цих продуктів колись були легендами. Деякі продукти досі є на гайпі, але чомусь я з ними, так на «ви». Тому сьогодні ми зробимо ось цей макіяж та подивимось, чи виправдовують вони досі свою актуальність та чи вартують уваги та грошей. Тому якщо вам цікавий такий формат, то продовжуйте дивитись. Але перед цим я, як завжди, попрошу вас поставити вподобайку. Це дуже важливо для розвитку мого каналу. Ну а я вас більше не затримую. І поїхали! І почати сьогодні я хочу саме з макіяжу очей, тому що буде чому сьогодні сипатись. Ми зробимо сьогодні не зовсім звичний для мого каналу макіяж. Я все ж таки дуже рідко роблю тут якісь яскраві макіяжі, принаймні разом з вами. Інколи можу за кадром зробити і в кадр вже вийти яскраво, але разом з вами ми робимо таке рідко. Тому ми почнемо з очей і у якості бази. І я хочу використати тінт від Armani. Я останній раз, мабуть, ним користувалася, коли робила вам огляд на Armani. При тому, що я дуже сильно люблю цей продукт, але постійно, щось з'являється, постійно якісь тести, щось нове, щось починають захоплювати, або ти починаєш досліджувати, як працює той чи інший продукт. І просто хороші продукти, які перевірені, які класні, які робочі, вони просто лежать, бо банально до них не доходять руки. Я люблю цей тінт, з ним прекрасно все. Він дає час попрацювати, він дає час себе розтушувати, він дає вам все, що вам треба, з ним нема проблем. Але повторюсь, просто він в мене лежить. Зараз подивимось, як на нього ляжуть сухі тіні, які я для вас далі приготувала, тому що я, давненько ними не користувалась і тим паче не користувалась разом з цим тінтом. І наступним кроком я хочу зробити міжвіку, і, можливо, навіть ми зараз з вами виведемо стрілку. Я просто думаю, давайте почнемо спочатку з міжвійки. І для міжвійки я хочу взяти ось такий каял від Ламель у 404 номері. Це фіолетовий каял. І просто, 100 років я ним не користувалась. Я реально ним останній раз користувалась, мабуть, наприкінці минулої весни. Уявіть, навесні 25-го року я останній раз ним користувалась. Я за кадром його точу. Дуже гостро. І це те, про що я вам теж постійно кажу у відео. Обов'язково наточуйте олівчика. Це дуже важливо. Якщо ви хочете, щоб у вас красивий контур виходив, щоб у вас працював добре продукт має бути добре наточений. І що стосується олівців Ламель, для мене це, показник ціна-якість, тому що це один з небагатьох продуктів в моїй косметичці і в моєму робочому кейсі, який коштує дуже мало, але який в мене дуже великій кількості, тому що я довіряю цим олівцям, і який я справді люблю, і з ним ніяких проблем в мене ніколи не виникало. Проте пам'ятайте, що це каял, і якщо його вчасно не почати тушувати, він сипеться, бо це гелева текстура, це не олівець у дереві. А так, в принципі, з ними ніколи немає ніяких проблем. Просто подивіться, красиво, яскраво. Чи занадто яскраво, що це неносибельно для життя? Та ні. Чи підкреслить це блакитні, карі, зелені, будь-які очі? Так, особливо зелені і карі. Чому я цим не користуюсь? Не питайте. Реально не знаю. Дуже давно взагалі до олівців Ламель якось я не зверталася. Треба, мабуть, знову почати ними користуватися. Я прям люблю їх олівці. І в нас сьогодні буде від них попереду ще один продукт, але про все по порядку. І давайте переходити до сухих тіней. Я вам зараз покажу палітру, яку я показувала лише один раз на каналі. І це було відео розхламлення. Це ось такий рояль від Pet, це друга роза, і я цими тінями не користувалась з минулої весни теж, в принципі, як і олівчиком від Ламель. Я, до речі, якось вже знімала відео, де теж користувалась продуктами, якими не користуюсь, там я вам показувала першу розу, і в тому відео, тут буде посилання, якщо цікаво, сходите, потім подивитись, і в тому відео я
проговорила те, що я зовсім охолола до тіней Pet. Я навіть частково виставила на продаж деякі палітри, частково у мене поки що деякі палітри лежать. І є ймовірність, що я залишу лише один єдиний рояль, тому що він такий добре поюзаний, в ньому є дири, тому що я збирала раніше ним наречених, але всі інші в мене майже нові, і є вирогідність, що я їх взагалі продам. Тому зараз намагаюся дати їм друге життя, намагаюся їх знову полюбити. Конкретно цією палітрою я один час користувалась заради дуохрома, але як тільки в мене з'явилась Наташа Діно на My Dream, то я почала користуватись нею, тому що там більш комплементарні підтони. Тому що ці палітри все ж таки, на мою думку, це не для лайт шкіри. Тобто навіть не те, що не для фейр, навіть не для лайт. Це, на мою думку, все ж таки кольори для дівчат з дуже насиченим кольором шкіри, або, можливо, для оливкових дівчат, тому що є щось таке, знаєте, трошки бруднувате ось тут. І на мені навіть теплі кольори лежать не дуже. Ми, власне, з вами зараз зробимо макіяж, ви все побачите, і я думаю, ви зрозумієте, про що я кажу. Але, звісно, я не намагатимусь зараз робити погано, в мене немає такої мети. Ми спробуємо зробити комплементарний, красивий моєї зовнішності макіяж. І почнемо зі світлого матового. Він у нас тут один єдиний, якби вибір невеликий, але він персик. Персик мені зазвичай пасує. І зараз подивимось. Я, чесно, я навіть сама вже не пам'ятаю, як ці кольори лежать на мені. Я його набрала, як завжди, впрацювала в руку, в руку, в палітру, куди-небудь впрацьовуйте. І хочу ним тепер ось так просто закріпити тінт від Armani, пройтись по всій моїй повіці, по всій формі. От цей зараз лягає дуже навіть непогано на мені. Дай Бог, щоб сьогоднішній макіяж мені сподобався більше, ніж з першою розою. Той, який я робила в попередньому варіанті, коли користувалась старою косметикою. Тому що в тій розі, вони прям дуже брудно на мені лежали. Хоча свого часу я знаю, що серед наших дівчат саме перша роза була популярніша за другу. І, в принципі, знаєте, ще, мабуть, причина, чому я перестала користуватись тінями Pet, це те, що я не дуже сильно люблю її матові. Беру чистий пензлик і підтушовую кордони. Так от, коли я беру Наташу, мені не треба паритись, і я знаю, що буде красива матова розтяжка. З Pet, по-перше, в них оцей підтон, повторюсь, не, на мою думку, не для світлої шкіри. А по-друге, те, що матові в неї можуть давати і плями, і залипати, і, ніби як не за $130, знаєте, формула. Хоча, давайте будемо чесними, тоді це був фурор, тоді не було аналогів. Так, і тепер я хочу, мабуть, спочатку я візьму дуохром, нанесу його на всю повіку, а вже потім трошечки додам форми. Ви знаєте, як я люблю використовувати такі сухі тіні. Я люблю їх на палітрі розводити з дюралайном, і тоді у вас виходить дуохромна рідка підводка. Користуйтесь. Прям реально можна створити якийсь унікальний красивий макіяж, і при цьому це буде більш насибельно, ніж те, що я роблю зараз, тому що те, що я роблю зараз, давайте будемо чесними, так в житті будуть ходити одиниці. Знову чистим пензелем все це підтушовую. Я, до речі, дивлюся, зараз майже нема осипань. Я пам'ятаю, що саме сипуча палітра, яка в мене була від Pet, це яка була після другої рози. Там всі 4 спешала летять в усі сторони. Тут якось нема осипань поки що. І це, не те, що нема, майже нема. І це приємно. Так, і тепер я хочу взяти темний матовий і ним затемнити кутик. Якби логічно, да? Добре впрацьовую, тому що темні матові у Pet майже завжди проблемні. І вже ось так аплікативними рухами наношу в кутик, трошечки впечатую. І після беру чистий пензлик і відтягую. От бачите, і цей вже некрасиво йде у мене в шкіру. От уже з'являється грязюка. Це мені вже не подобається. От я про це і кажу. Тому додамо цього темного, що отут на нижній повіці. Вибачте, будь ласка, за собаку. Нічого не змінюється. Як тільки я сідаю знімати, чуєте, да? Я додала отак рівно до середини цей темний
І на першу половину до середини нижньої повіки вже хочу додати той персиковий, який до цього наносила по формі. Напишіть, як вам. Чи вважаєте ви, що ці тіні мене прикрашають? Ну, а я тим часом хочу повернутися до цього олівчика від Ламель. Зараз я ним виведу стрілочку. Будемо, те, що мені тіні не пасують по кольору типу, приховувати допоміжними матеріалами. Ну, якісь отакі типу стрілки. Захотілося вже, раз ми пробуємо яскраву косметику, зробити щось більш яскраве, не типове для мого каналу, але от щось таке. І хочу тепер, давайте отак подивимось. Я, мабуть, візьму ось цей такий топір. Давайте спробуємо його в кутик нанести, може. Так. Одразу дивіться, як око заграла. Ну, ці топіри у Пет завжди такі сипучі, що капець. Тому перед ними точно спочатку макіяж очей треба робити, а потім вже цими топірами користуватись. Я дістала ще ось такий олівчик. Я не знаю, вони називаються Meta Glow. Я не пам'ятаю, чи це була постійна лінійка Essence, чи це були їх якісь лімітки. Мені тоді так сподобались ці олівці, вони трошечки такі довгохромні, що я, подивіться, як це красиво, що я їх купила декілька штук наперед собі, і от вони в мене так і лежать. Я ними декілька разів скористалася, як тільки купила, і після цього вони почали лежати. Хоча ці олівці, вони не віддають пігмент на 100%, і вони не занадто яскраво доохромлять, але в слизовій вони якраз отак, знаєте, дуже красиво підсвічують око. Давайте ми зараз на нижню слизову його нанесемо. Трошечки просто, аби, знаєте, такий вологий ефект на нижній слизовій створити. І тоді вже макіяж очей можна наносити туш і закінчувати. Туш я сьогодні дістала теж. Колись туш ця була моєю улюбленою. Вона в мене лежала в запасках. І що ви думаєте? Зараз я її розпакувала з запаски, нафарбувалась рази 2, і от десь місяць вона в мене лежить, я нею не користуюсь. І я не можу зрозуміти, в чому справа, тому що в мене таке відчуття, що вони поміняли формулу. Я думаю, ви всі знаєте цю туш, вона ультрапопулярна, і я її люблю в тому числі через щіточку, тому що тут силіконова щіточка. Ви знаєте, що я люблю силіконові щіточки. Але вона зовсім перестала мені додавати довжину. Типу, вона ніби все профарбовує, хоча от навіть зараз вона якось дуже важко тягнеться. Але ну подивіться, ну це хіба ефект від туші? Тим паче від туші за такі гроші? Ну, коротше, я не можу зрозуміти. Я вам клянусь, я не можу зрозуміти, що не так. Але я з кимось, з Маріною, по-моєму, розмовляла. Якщо що, підписуйтесь на телеграм-канал, тут буде посилання, ми там з вами обговорюємо косметоз. І от, по-моєму, Маріна мені писала, що в неї такі самі відчуття стосовно цієї туші, що щось там помінялося. Ну, уродство якесь, ну подивіться, ну от вона мені тут посклеювала. Давайте я вам навіть ближче покажу. От як ви гадаєте? Це адекватно? Я гадаю, що ні. Ну що, я доклеїла віки за кадром. Ось так макіяж очей виглядає в цілому. І ніби, ну, симпатично, да? Яскраво, все, творчо. Звісно, це не для життя, хоча я знаю жінок, які так і для життя фарбуються. Але я б так для життя не нафарбувалась, максимум на якусь вечірку, на якусь подію, де б могли таке зацінити, типу, знаєте, медгала. Запросіть мене на медгал. Ну, а якщо серйозно, симпатично, але не знаю навіть, що сказати. Буду чекати на ваші думки, мені би щось не дотягує, хоча весь цей час, поки я сиділа там, осипання, все це прибирала, ну цей, звісно, спаркл, який я нанесла в кутик, ну це дуже красиво. Ну, симпатично. Що мені нема що сказати. Давайте переходити до макіяжу обличчя. Можливо, я зараз дороблю макіяж обличчя і якось воно все так вирівняється, і я скажу, що ні, я цю палітру забираю нагору. Ну, поки що давайте просто переходити до макіяжу обличчя, тому що попереду в нас тут якби дуже багато продуктів, і у якості тону я хочу скористатись просто, я не знаю, бестселером, дуже гучним тоном, про який говорили всі, який я купила буквально за пару місяців після релізу, який я спробувала, який мені дуже сильно сподобався, а цей, бачите, зовсім новесенький. Це я
дістала з запасок. І я пам'ятаю, що цей тон мені більше подобався на таку, знаєте, трошечки більш вікову і суховату шкіру. І от я купила запаску, але так як я зараз майже не працюю з клієнтами по сімейним обставинам, він в мене лежить, і я думаю, він лежить просто хоч і запакований, але тухне. Десь місяців 9 він у мене стоїть запакований, і ніби якби треба щось думати, або виставити на перепродаж, або почати використовувати на собі, бо коли я почну працювати з клієнтами, я поки що не знаю. Так, додала аджастера, давайте зараз все це перемішаємо. О, ну отак, ніби мені вже подобається більше. Оце ніби я вже трошечки вгадала. Ну що, наноситься, бачите, красиво. Навіть спонжа не треба. От він раз так і ліг красиво одним тільки пензликом. Перекрив добре. У мене тут є зараз оці всі нюансики. Він якби їх прекрасно перекрив, взагалі без проблем. Тут в районі носа він лежить нормально. Це моя така, знаєте, зараз сама проблемна зона в сезон опалення, бо шелушиться вона у мене. Ну і розхід, якби, попри те, що він доволі рідкий, ніби як в нього непоганий. Чому я ним не користуюсь? Ах, це хороше запитання, чи я ним не користуюсь. Можливо, тому що в мене відкритих тонів зараз стоїть 13, 14, 15. І це я зараз відкрила 16. І це я порахувала по одному кольору. В мене деякі тони не в одному кольорі. Тому, можливо, тому я ним не користуюсь. Але враховуючи, що він дуже довго вже стоїть запакований, якби треба. Треба, бо взагалі стухне запакованим. А поки що хочу перейти з вами до консилеру. Це один з моїх улюблених консилерів, як не парадоксально, да? І оце, до речі, консилер, який чудово лежить на дуже віковій шкірі. Я цим консилером навіть мою 70-річну бабусю збирала, їй тоді, десь 70 було. Він лежить, він нічого не підкреслює, його можна прям зовсім тонесенько, можна нашарувати, зморшки нікуди не западає, дуже красиво витягує зону під очима. Це саме підсвічуючий консилер, це не для от таких ділянок, да, це для підсвічення. Чого ним не користуюсь? А по одній простій причині, тому що у мене стільки консилерів за останній час було затестовано, що от я його як зняла це обличчя Армані і показала там його. От з тих пір я його жодного разу і не використала, бо треба постійно щось тестувати і дивитися. Тому давайте просто згадаємо, за що я люблю цей консилер. А я його справді люблю. І от зараз, поки я закручувала, дивіться, що я згадала. Бачите, в мене кришка ось так, а надпис отак. У Армані є така фішка і на тоні, і на консилері. І я бачила, що дівчата часто думають, що це підробка. Це не підробка. От дивіться, я його розвернула і закрився він тепер нормально, попереду. І на консилері, і на тоні таке буває. Просто кришку ще раз прокрутіть і все. Я не знаю, на що вони так задумували, на щось задумали. Так, і беру плоский пензлик від Hourglass. І зараз цим пензликом собі пропрацюю зону під очима. Перекрити, і так як він підсвічуючий, ще ліфтинг трошечки зробити, в тому сенсі, що витягнути мій заломчик. Також додамо тут, щоб теж носогубки поменшити. І, до речі, не знаю, в мене завжди на камеру виглядає так, ніби в мене такі носогубні заломи великі, в мене в житті їх майже нема. Чому воно так на камеру обтяжує, я не знаю. Якщо знаєте, напишіть, самі цікаво. Це прекрасний консилер, я не знаю, він ніколи, жодного разу я не пам'ятаю, щоб він погано ліг чи щось підкреслив. Завжди красиво лягає, нічого не підкреслюю. Все, що я вам до цього казала. І от я зараз дивлюсь на себе і думаю, що, можливо, все ж таки треба було додати ще аджастеру і затемнити обличчя, тому що далі в нас буде пудра, яку я вже збиралась викидати, але ви мені під якимось з відео написали, що Тоня, її треба наносити пуховкою. Це ось ця багатостраждальна пудра. Я двічі її показувала. Двічі чи тричі показувала на каналі. Ось так жахливо вона виглядає всередині. Це ще один її недолік. В ній постійно заліпає тон. Постійно треба знімати оцей верхній замилений шар. Але хто я така, щоб не скористатися вашою порадою і не перевірити? Можливо, я зараз скажу, я була не права, і це найкраща пудра. Тому я беру пуховку, набираю пудру на пуховку. Бачите? Я, до речі, не люблю пуховками наносити. То таке, це вже справа смаку. І давайте дивитись. До цього, в чому була моя претензія до цієї пудри? Перше, виробник обіцяв її як контроль сяйва.
І друге, вона мала блюрити. Я маю комбіновану шкіру з дуже активною Т-зоною. І для мене контроль себуму, от в цій частині обличчя, він принциповий. Тому коли виробник таке сказав, я була, да, мені це треба. Ну і якби блюр теж би не завадив, не те, щоб в мене була дуже погана шкіра, але всі ми, правда, любимо, коли шкіра така прям як у немовляти. І от коли я наносила його по периферії, то він мені ще й підкреслював пори там, де їх нема, а в Т-зоні підкреслював дуже сильно носогубні заломи і ось ці мої заломи під очима, і робив ці зони ще й більш такими, знаєте, нависаючими. Тому зараз подивимося, чи щось поміняється пуховкою. Сподіваюсь, поміняється. Але чому я кажу, що треба було наносити темніше? Тому що ця пудра дуже сильно вибілює. Що скажете, як вам? Тому що я поки що особливо нічого пуховкою, прикиньте, надавила. Добре, що в мене знизу рука була. А якби не було, це б він зараз вилетів, так легко рефіл дістається. Мені ця пудра подобається все менше і менше. Хоч захищайте її, хоч ні. Просто уявіть, ось так я надавила легенечко, і вона вилетіла. Якось зазвичай рефіли трошки більш надійно сидять. Окей. Ладно. Тримаю тепер ось так прям, щоб вона, не дай Боже, не вилетіла. Набираю. І давайте подивимось ось тут. Мені цікаво. Давайте зробимо просто простіше. Ладно, вже чоло я нанесла на все чоло. А от по всій іншій ділянці обличчя давайте нанесу лише по одній половині і порівняємо, як це буде виглядати з однієї і з другої сторони. Ну, ви бачите різницю? От об'єктивно. Я блюра не бачу. Знаєте чому? Тому що я вам зараз покажу, що таке блюр. Я беру синтетичний пензлик, я беру ось цю пудру. І тепер порівняйте зону під оком тут і тут. А тут я нанесла навіть менше продукту, ніж тут. Ось це я називаю блюр. От я навіть на себе зараз ось так в дзеркало дивлюся, я думаю, на камері 100% буде видно, що ось тут в мене просто ось цього залому, ось цього не існує. А тут воно підкреслено все. Вибачте, але як би ви цю пудру не виправдовували, як би ви мені не писали, що треба наносити пуховкою, після цього вона точно йде на перепродаж. Можна я, будь ласка, візьму цю пудру від Шарлотти і зроблю з нею те саме з цієї сторони. І, до речі, от після цієї Дольче, от я Шарлоттою намагаюся прибрати те, що зробила Дольче, а воно не дуже то й виходить. Тут Шарлотта була одразу і набагато красивіше це все виглядає. І давайте все ж таки повернемо трошечки бронзування обличчя, тому що пудра прям забрала будь-які барви з обличчя, і в якості бронзера, вже буде зараз у нас сухий бронзер, я хочу взяти ось цей бронзер від Dior. Вони його зараз перевипустили, в мене було обличчя все від Dior. Тут буде посилання, сходите, подивитись. Я там порівнювала, колір в них приблизно той самий залишився. Скоріш за все, той самий залишився. Лише упаковка помінялась, і тальк, скоріш за все, вони прибрали, чому і була переформульовка. У мене це 0,4, не думайте, це не темний 0,4. У них взагалі там всі ці бронзери доволі світлі. Для мене цей бронзер, знаєте, такий безпечний клієнтський бронзер. Коли ти з людиною працюєш вперше і ти не знаєш, як вона відноситься до яскравого, до якогось виразного макіяжу, чи любить вона засмагу на собі, чи вона не любить, ти дістаєш цей бронзер або дістаєш Tom Ford Terra і все. І 100% ти попадаєш, тому що це такі бронзери, які навіть якщо ти їх трошечки забагато наніс, ти потім так раз, і все. І оце чисто мій бронзер to go. Для мене це чисто клієнтський бронзер, але якось на собі, по-перше, більшу частину часу я з автозасмагою, і він для мене засвітлий. Це такий для більш світлих дівчат. По-друге, якось, знаєте, застарілий він, мабуть, для мене, тому що зараз є більш цікаві бронзери, які більше блюрять, які дають розфокус, і оці всі спецефекти, які ми зараз звикли вже бачити в косметиці. А це такий перевірений, хороший, класний матовий бронзер. Тому так от прям беру його, не боюся, на штучний пензлик. Погано не буде, я вам обіцяю. І ось так прям його, бачите? Він такий напівпрозорий. На мені взагалі навіть зараз не видно, я навіть не знаю, скільки разів зараз треба буде його нашарувати. А це якби в нас, нагадую, 4-й номер і пензлик
не з натурального ворсу. Тобто він має більше продукту віддавати. І давайте перейдемо до ще одного продукту, який я насправді дуже сильно люблю, але мені здається, я на цьому каналі його показувала один єдиний раз у відео з усією моєю косметикою. Це ось такі рум'яна від Gucci. Упаковка тут, звісно, це моя естетика. Я таке люблю. Я сорока ворона, мені оце все щось сяє, все щось з блискітками, зірочками, все золоте. Сюди, це я. Але в мене ці рум'яна такі, знаєте, я інколи люблю купити собі специфічні рум'яна, і буває, що під образ, буває просто під конкретну людину. І оце рум'яна, я б таки сказала, специфічні. Я знаю, що багатьом з вас вони не сподобаються, але ті, кому вони сподобаються, захочуть їх придбати. Це ось такі рум'яна, це персикові рум'яна у 02 номері. Вони такі прям, можуть бути комусь за руді. Вони матові, і от я люблю ці рум'яна саме за колір. Але, чесно кажучи, тут і формула, і все з ними добре. Тому теж такий доволі безпечний варіант. Просто от я ними рідко користуюсь, тому що тут такий колір, знаєте, літній. До речі, літом, мені здається, я трошечки частіше ними користувалась, але в цілому я на повсякдення на собі, принаймні, люблю, знаєте, от щось таке між персиком і рожевим. І от зверніть увагу, ви на початку відео бачили, в мене зараз доволі багато нюансів на шкірі. І от скільки на мені вже продуктів зверху, і всі ці нюанси, не видно. Оце ще теж такий дуже важливий момент, що все ж таки, коли у вас є нюанси, краще брати матові текстури, і навпаки, воно буде навіть десь вам підблюрювати, якщо це матові, які блюрять. І в якості продуктів для брів у нас тут буде 2 продукти, які, мені здається, взагалі не показувала на каналі так само, лише у розхламленні. Це ось такий гель від Kat2b. Я купила його, бо його всі купували, бо всі його хайпали. І так ним, здається, жодного разу не користувалась. Зараз з вами скористуємось. І ось такий олівчик для брів від Кевіна. Мені він якось, не знаю чому, але об'єктивно не сподобався. Мені здається, він якось затовсто малює, заважко, прямо треба давити на олівець. Я таке не люблю, хоча ніби колір непоганий. Коротше, давайте зараз все це подивимось і згадаємо. От бачите, те, що я казала, він якось ніби має волоски малювати за рахунок того, що ніби він тонесенький. Але він недостатньо тонесенький. Це більше схоже просто як якесь заповнення, от щось таке. Мені це не дуже подобається. Я б хотіла більш точково працювати, і якось мені прям треба давити на нього, щоб він віддав колір. Симпатично, я нічого не можу сказати. Чи можу я сказати, що це один такий з тих олівців, що я точно повторю? Ні. І от він в мене лежить вже скільки, півроку десь. І я ним майже не користувалась. Цікаво, якщо його зараз викручу, його закручу. Дивіться, скільки його тут. От. І от дивіться, тут якби мені малювати в руку, і за рахунок того, що оце я згадала ще, мені малювати в руку і я давлю, і я трошечки більш-менш хоч можу це контролювати. Тут я вже через те, що мені не в руку малювати, плюс треба, щоб вам на камеру було видно, я давлю, і я вже так не контролюю. І ось тут воно вже лягає не як таке типу пудрове заповнення, а як некрасиві лінії гострі. Це не жах. Є набагато гірші продукти, але це і не вау. Тепер давайте цю штуку спробуємо. Я реально не пам'ятаю, чи я колись нею користалася. Причому я привезла її ще з Європи. І от я навіть не пам'ятаю, чи я ним користувалася. Якось щось він в мене лежить. Зараз перевіримо. Він, до речі, знаєте що? Тепер я знаю точно, я ним не користувалась. Він стайлінговим засобом пахне. Тому що якби я ним користувалась, я б це запам'ятала. Щось якось мені не дуже поки що подобається, як воно розкласти, принаймні, мені не дуже вдається. Якось щіточкою від Benefit мені легше розкладати. І воно взагалі не зафіксувалось. Давайте дамо йому час, поки там все інше поробимо, подивимось. Щось мені підказує, що на мої брови, а я вам нагадую, брови в мене не слухняні, це буде як мертвому припарка. І давайте перейдемо до хайлайтеру. Я довго думала показати рідкий чи сухий. Вирішила все ж таки сухий. І з усіх хайлайтерів, що в мене є, я майже не користуюся ось цим. Я не можу сказати, що він поганий.
він пережив як мінімум розхламлення, він хороший, він красиво лежить на шкірі, він не підкреслює текстуру, дуже хороший колір, все з ним окей, але я не знаю чому, і я ним не користуюсь. Єдине, що, бачите, виглядає він, звісно, потім так собі, виглядає дуже сильно замиленим, хоча віддає продукт нормально. Не так, як тіні Шарлоти, які, якщо вже замилились, то нічого не віддають. Це, звичайно, вам не з космосу, це дуже красиво, я підбрів, хотіла пет. Все, пет на сьогодні закінчилась. Це, звичайно, хоча отак я зараз нашарувала і на камеру ніби як навіть з космосу. Але насправді він такий, знаєте, я б не сказала, що він дуже яскравий. І у якості продуктів для губ я хочу використати олівець, який взагалі-то для очей, але знову ж таки хтось з вас в коментарях мені написав, що не викидайте. Спробуйте його нанести не як олівець для очей, а як олівець для губ, бо там він буде красиво. Я не впевнена, що на мені він буде красивий, тому що у мене такий, зараз в мене губи трошки в тоні, але у мене пігмент губ, мій природній, доволі яскравий, і більш-менш світлі олівці на мені виглядають не дуже. Це ось такий олівчик від Ламель у 408-му. Малюю собі галочку. Може навіть і на мені буде нічого, але він все одно світловатий. Знаєте, він такий, як світла тінь більше. От якщо ви хочете, спочатку припухлість губам надати і хочете фальшиву тінь створити довкола губ, то да. От як просто олівець для губ на мені світловатий. Давайте спробуємо з тим ліпком, що я запланувала. Я думаю, що буде не дуже. Ми, якщо що, потім поміняємо. Але зараз хочу вам все ж таки показати. Це ось такий блиск від Kiko. Як ви можете бачити, його тут ось залишилось. Я один час ним прям дуже активно користувалася. Тут вже майже нема. Я люблю взагалі блиски від Kiko ось ці. Вони дуже круті. Це 41-й, мабуть. У мене вже тут просто стерта наліпка, здається, це 41-й номер. Це дуже красивий такий блиск з окремими сяючими блискітками. Сюди треба було якесь життя всерединку додати, бо зараз в мене будуть губи трупака. Ні, вибачте, це навіть на губах це не мій варіант. Я зараз дивлюся. Так само, як і з пудрою. Дівчата, спасибі, що ви мені пишете. Бачите, я все це тестую, я все це пробую. Я завжди до вас прислуховуюсь, але ми всі різні, на нас на всіх працює все різне. І от на мені... Тож, ось такий макіяж в нас вийшов. Напишіть, як вам в цілому весь образ. І якщо говорити за мене, то для мене це макіяж, який можна розглядати в контексті самовираження, творчості і так далі, але не як макіяж в контексті того, що це моє продовження. І тому для мене це така, знаєте, посидіти з вами, потеревенити, або десь, де хочеться проявити якусь свою творчість, можливо, вийти, але точно не як улюблений макіяж, а відповідно і улюблені продукти в ньому. Якщо говорити про те, що я точно забираю цей блиск, його тут, ось я зараз дивлюсь, під софтбоксом ось так залишилось. Треба закинути в сумку, нарешті його доюзати. Я дуже люблю цей блиск. Також я обов'язково забираю, я не знаю чому, я за них забула, взагалі забираю ось ці два продукти, просто. Я забула, наскільки цей тон крутий, і я не здивована, що він у мене лежав в запасках. Ніби я достойно виглядаю в кадрі. Да? Напишіть, може, якось я себе не так бачу, мені здається, непогано. Консилер завжди був в мене в арсеналі. Закінчується, купую новий, тому що я знаю, що це офігезний продукт. І, звісно, я його теж забираю. Треба просто якось його вище покласти. Я не знаю, ті продукти, які нещодавно я відкрила, відкласти і користуватись цим, тому що цей стухне, а ті ще можуть лежати, а я їх активно тестую, замість того, щоб користуватись тим, що я так люблю. Буває, знаєте, буває таке, коли в тебе якісь продукти на активному затесті, а якісь ти просто тільки спробував і ще не награвся. І от старі фаворити, вони кудись туди йдуть. Але це от фаворит усіх моїх часів. Я дуже люблю цей консилер. І зараз ще згадала, що і тон це я насправді не дарма ж повторила, правда? Тому ці два продукти точно йдуть зараз вище. Якщо ми будемо говорити про пудру, я думаю, ви зрозуміли,
Якщо ми будемо говорити про пудру Шарлотти, то, звичайно, це мій фаворит. Але якщо повертатись до теми відео і говорити про пудру Дольче, ну я її точно продаю. Ну, от як я з нею не пробувала знайти до неї підхід, подружитися, вижити з неї те, через що я її купила, я не можу це вижити, а значить, я не хочу цю пудру. Все, моїх страждань досить, я її продаю. Якщо ви любите цю пудру, і якщо це ви мені радили наносити її пуховкою, не ображайтесь, але максимально не мій продукт. І якщо ви довіряєте моєму смаку, я б вам теж його не радила, якщо наші з вами смаки і шкіра схожа. Якщо ми говоримо про ці рум'яна, вони пережили розхламлення, я їх люблю, як бачите, їх не позбулась, позбуватись не збираюсь, вони не такі, що сподобаються всім, але мені вони подобаються. Навіть от в цьому макіяжі, знаєте, що в цьому класно, бо складка пропрацьована теж персиком і воно мечиться. Але навіть в цьому макіяжі вони виглядають красиво, вони виглядають достойно, і в мене нема з ними і ніколи не було проблем. Нашаровуються, відтушовуються, можна більш щільно, можна вуально, нічого не підкреслюють, не заліпають. Прекрасні абсолютно рум'яна, вони точно залишаються. І я ними користуюсь рідко, але зараз прийде літо. Як зараз? Майже зараз прийде літо і буду ними користуватися частіше. Якщо ми говоримо про олівці, давайте пройдемось по олівцям. Олівець ламель, яким я сьогодні малювала стрілочки, прекрасний абсолютно. Повторюся, це 404 номер. Ви бачили, ніяких проблем, все тушується, все відтягується, прекрасний олівець. Якщо ми візьмемо ось цей просто гелевий олівець від ламель у 408, знаєте, як я б його могла б вам радити? В макіяжі без макіяжу нанести просто на кутик, відтушувати, затемнити кутик і все, або складку. В усіх інших варіантах він занадто світлий. Він, розумієте, навіть для міжвійки, він дуже світлий. І якщо ми говоримо за ось цей олівчик, красиво, Я не можу сказати, що в мене зараз якийсь дуже яскравий дуохром в слизовій, але макіяж став цікавіше. І я знаю, що коли буде залом світла, то цей дуохромчик трошечки грає, і це такий теж спосіб без занадто яскравого акценту все ж зробити макіяж більш цікавим. Тому якщо знайдете його або щось подібне, придивіться, класний олівець. Я, мабуть, теж трошечки вище покладу, тому що я забуваю через кількість олівців про нього, але раніше, я доволі часто наносила в слизову, і зараз просто якось частіше я наношу або гелеві олівці, або навіть буває тіні в стіку. Але ці олівці теж класний такий варіант, знаєте. Ще в мене залишились тут тінт від Armani, теж абсолютно прекрасний, нічого в мене зараз ніде не скаталося, все він тримається, тушується, час попрацювати дає. Нагадую, це 44 номер. Прекрасний абсолютно продукт, ви самі бачили, таке вологе, красиве повіка. Навіть якби я нічого зверху не наносила, було б красиво. І продукти для брів. Давайте, до речі, перевіримо, що у нас тут. Слухайте, тримає, але не те, щоб дуже добре, але тримає. Не знаю, може дійсно на комусь це супер-мега-ефект ламінування, але якщо у вас неслухняні волоски, як у мене, на мені це не працює. Якщо на вас працює, напишіть. Я зараз навіть додала трошечки олівчика, бо олівчик 2 рази провела і вже стерся. От вам ще мінус цього олівця. І якщо говорити про туш, повторюся, мені здається, вони поміняли формулу, поміняли не в кращу сторону. Що з нею робити, я не знаю. Хай поки що лежить. Бувають такі відео, коли я знімаю на YouTube, коли я знаю, що я 100% буду клеїти вії, і хай для таких випадків лежить. І останній продукт, який в нас залишився, який, в принципі, самий дорогий. Можливо, почну до цієї палітри трошечки частіше звертатися. Коли треба буде зробити щось супершвидке, я буду заходити, брати цей відтінок і ось цей Sparkle, тому що Sparkle справді неймовірний. У всьому іншому ніби як воно мені і не треба. Якось так. Дякую, що ви додивились до кінця. Сподіваюсь, вам було весело, можливо, навіть пізнавально. Напишіть, що ви думаєте стосовно цього всього. Напишіть, може, про якісь свої такі продукти, які ви любите і не користуєтесь, або навпаки не любите, але постійно даєте їм другий шанс, бо хочете, щоб вони працювали. Мені буде цікаво почитати. А я кажу, побачимось в наступних відео, як завжди, на моєму каналі, понеділок та четвер. І па-па!